Послання до євреїв, глава 4. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим. Але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що вірували, як він провістив. Я присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони. Хоч діла його були вчинені від закладень світу. Бо колись про день сьомий сказав він отак. І Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї. А ще тут сказано, до мого відпочинку не війдуть вони. Коли ж залишається ото, що деякі війдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перше звіщена, не ввійшли за непослух, то ще призначає він деякий день – сьогодні, бо через Давида говорить по таким довгім часі, як вище вже сказано. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Бо коли б Ісус дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. Отож, людові Божому залишається суботство, спочинок. Хто б увійшов був у його відпочинок, той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож, попильнуймо ввійти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося сповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Амінь.